Президент України втрутився у ситуацію із затриманням українських уболівальників у Білорусі. Петро Порошенко доручив МЗС терміново забезпечити консульський захист для їхнього негайного звільнення. Як стало відомо, 3 з 15 затриманих вболівальників вже звільнили. Нагадаємо, вони були затримані після матчу «Україна-Білорусь». Фанатам закидають нецензурні викрики з трибун та використання піротехніки під час матчу. Забрали до відділку і кілька десятків білоруських фанів. Представники посольства України вже виїхали в місто Борисов, де проходила зустріч. Як ми повідомляли, під час відбіркового матчу на Євро-2016 між командами Білорусі та України вболівальники перегукувалися гаслами «Слава Україні» і «Живе Білорусь» і заспівали разом вже традиційну пісню про Путіна. Нагадаємо, в непростому поєдинку перемогли українські футболісти з рахунком 2-0.